Шестиразова чемпіонка світу із парад-хеквондо Вікторія Марчук каже, активно готується до Паралімпіади у Токіо 2020. Робимо все, щоб взяти медаль на Паралімпійських іграх. Зараз ми тренуємось раз на день, а взагалі в нас є збори. Ми їдемо на збори і там кожен день будуть тренування. За словами Вікторії Марчук, зараз важче тренуватися, тому що нещодавно зламала ребро. Я зараз відновлююсь для того, щоб поберегти себе і щоб на Паралімпійських іграх я змогла добре виступити. Я ще хворіла на ковід, в мене були ускладнення на серце, і я півроку не тренувалася взагалі, тому що не можна було. І мені зараз важко, тому що я тільки 2 місяці в нормальному стані, щоб готуватися до Паралімпійських ігор. В мене будуть суперниці, вони будуть нові, тому що наші класи будуть об'єднувати. В мене один клас, в своєму класі я перша, а є ще другий клас, який трошки вище, тому що ураження кінцівок легше. І мені трохи складніше буде з ними змагатися. Але я сподіваюся, що спробую війти в історію і здобути медаль. Чемпіонка відкритої першості Азії та Африки Юлія Липицька каже, теж сподівається показати гарні результати, попри високий рівень суперників. Готова до перемоги. Все залежить від того, як відбудуться у нас збори в Дніпрі. Суперниці, звичайно, більш досвідчені в спорті, ніж я. І в них клас К-44 набагато простіше. Вони можуть захищатись і руками можуть вдарити. На жаль, я цього не можу. А в них є така можливість. Ольга Іванова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.